Добрий ранок, це програма «Саба» на телеканалі АТR. У студії працює Олександра Сенько. І сьогодні подальшою темою нашої студії стане обговорення теми зовнішнього незалежного оцінювання, власне, корисної інформації для абітурієнтів із Криму. А допоможе нам у цьому мій гість Микола Скиба, експерт з напрямку освіта Українського інституту майбутнього. Доброго ранку, пане Миколо. Отже, перше запитання: як здавати ЗНО абітурієнтам з Криму? Можна зареєструватись в тому порядку, який встановлений. Реєстрація вже почалася. Ну, це було пробне ЗНО, тому що там ближче до весни, там буде на кожен предмет, там відповідно обов'язковим є мова для окремих напрямків, математика і так далі. Але треба ж брати до уваги, що для мешканців тимчасово окупованого Криму діє особливий порядок вступу до вищих навчальних закладів. От, відповідно до закону 2026, яким внесли зміни до закону України про освіту, регламентується, що громадяни, які проживають на тимчасово окупованих територіях, вони мають право вступу до вищих навчальних закладів України без ЗНО, але через фактично вступні іспити, вступні випробування на конкурсній основі. Для них, відповідно, встановлюється квота 20%. Правда, це діє лише в 12 навчальних закладах, переважно Миколаївська, Херсонська області, також Київ. І от можна скористатись таким правом. Тобто там діють центри Крим, Україна, і можна подаватись туди як з результатами ЗНО, так і не маючи на руках сертифіката ЗНО, там можна пройти тоді державну підсумкову атестацію, власне, вступати на конкурсній основі. Передбачено таке право на реалізацію можливості навчатись, можливості здобувати вищу освіту. От, власне кажучи, для того, щоб підготуватись для здачі ЗНО, потрібно кудись їхати? Чи звідки можна отримати методичну інформацію? Тепер багато відкритих ресурсів онлайн підготовки до ЗНО. Вони працюють у Криму? Вони працюють онлайн. Тобто, якщо є доступ до інтернету, то можна пройти, відповідно, такий експрес-курс з підготовки до ЗНО. Відповідно, бути більш впевненим. Просто єдине, що є особливості ЗНО в тому, що там треба прибути в певний час, для цього треба перетнути кордон і так далі. Тобто абітурієнт має виїхати за межі? Так, тому що ЗНО здається лише очно, лише в відповідних центрах, сертифікованих Українським центром якості освіти, тому що це така суворо регламентована процедура, яка відбувається там в певний призначений час по всій країні. Там, відповідно, здійснюється контроль, з чим студенти приходять. Там може бути тільки ручка і пляшка з водою, час встановлюється і так далі. Зрозуміло, що людям, які перебувають на окупованій території, перетин кордону – це є додаткові складності. Чи враховано це для здачі, перед здачею ЗНО, чи враховано час на те, що абітурієнт має витратити на дорогу? Зазвичай це просто вже клопіт самого абітурієнта, тому що центри, де складають ЗНО, вони рівномірно розташовані в територіальній близькості. Тобто, тим більше, якщо люди проживають в містах, з цим взагалі немає проблеми. Вони, як правило, в межах години, півгодини їзди чи пішого ходу. А для сільської місцевості там трошки складніше. Це треба їхати, наприклад, в районний центр або там в деяких опорних школах. Але це так, якби дістатись на роботу чи на навчання. Тобто це, в принципі, просто розрахувати час заздалегідь. Складність тільки тим, хто перетин лінії розмежування, прохід КПП, звичайно, що
це завжди якісь додаткові ризики. Тим більше тепер, ну принаймні, от Ірина Жданова про таку опцію неодноразово заявляла, що імена вступників з Криму і окупованих територій Донбасу, вони шифруватимуться. Тобто ну, в цілях безпеки їх імена будуть вноситись під певним шифром. Для того, щоб там не виникало якихось переслідувань на підставі того, що люди, наприклад, бажають навчатись в Україні. А ви знаєте, подібні випадки до цього вони були? Чому зараз будуть шифрувати імена учнів? Ну так, відстежується, звичайно, тому що для Росії важливо показати, що навпаки молоді люди хочуть навчатись в Росії, що вони роблять, що це був вибір свідомий і так далі. І в Росії так само вводяться квоти на навчання українців, тобто не лише мешканців Криму, а взагалі от, іноземців. Але зрозуміло, що це робиться саме під вступників з України, тобто є бажання всіляко заявити, що у нас краще, от подивіться, ми вам відкриваємо можливості, і тому зрозуміло, що тут є. У мене до вас прохання, пане Миколо, будь ласка, от методологічно, от метод, що потрібно здавати, що потрібно робити абітурієнту, який намагається вступити який проживає на території анексованого Криму і намагається вступити в український вуз. Тобто йому потрібно виїхати з цієї території, перед цим зареєструватись? Дивіться, і там можливо, тому я наголосив, що можна без ЗНО, тому що ЗНО можна не втрапити в цей час, запізнитись і так далі. Тобто краще скористатися цією можливістю, тим більше там дається квота 20% для мешканців Криму, і це цілком, в принципі, посильне. Єдине, що звичайно, що це не всі університети, ті, хто хоче там навчатись, знає, там в КПІ, чи в якомусь там в Харківському університеті, чи у Львові. Зрозуміло, що там на загальних підставах їм дійсно треба ЗНО, і тут якби завжди складніше, тому що ЗНО там вже за паспортом обов'язково там є якась територіальна прив'язка. Хоча оці центри, які називаються Крим-Україна, вони цю процедуру спрощують. Тобто там навіть не потрібно атестату, там достатньо, там є така встановлена процедура, що можна просто усно сказати, які в тебе оцінки, і потім пройти державну підсумкову атестацію, яка легше, ніж ЗНО, і вступати. Що це таке державна атестація? Державна підсумкова атестація – це спосіб оцінювання знань, який відбувається в кінці року, відповідно, після 4-го, чи після 9-го, після 11-го класів, так? Який перевіряє рівень знань, досягнутий учнем школи. От тепер є процедура, коли ДПА відбувається в вигляді ЗНО, тобто їх в одну коробочку, тому щоб двічі, тому що там хвилюватися і потім ЗНО складати. ЗНО якби складніше, але для випускників шкіл тепер це якби спростило, їм тільки достатньо здати ЗНО, і це зараховується як державна підсумкова атестація. Чи є якась додаткова методологічна література, чи якісь напрямки допомогти? На сайті, тобто на сайті Міністерства освіти там є відповідні рубрики, в тому числі рубрика саме для мешканців окупованих територій, просто достатньо зайти, подивитись, тепер там сайт став зручнішим, значно інформативнішим, і в принципі, по тому, що я стежу, вони намагаються там максимально цю інформацію розміщати. Скільки предметів буде складатися цього року, от власне у зовнішнього незалежного? Там є завжди один обов'язковий, це українська мова, література, а далі на вибір, в залежності, куди людина вступає. Тобто це може бути там фізика, хімія, математика, в залежності від того, які вимоги університет виставляє до своїх абітурієнтів. Українська мова і література, вона входить у цей перелік обов'язкових предметів, які... Так, українську мову, літературу, куди б ви не подавали, це обов'язково потрібно скласти, цей предмет. В незалежності, чи проживає людина на окупованій території, чи не проживає? Так, але я ж підкреслюю, що якщо людина, яка проживає на окупованій території, хоче скористатись своїм правом вступати за квотою без сертифікату
сертифікату ЗНО, то там, відповідно, вона складає все одно вступні іспити, все одно там є мова та при вступі, тому що немає ЗНО, але пропонується, я не знаю, хто саме що, чи твір, чи знову ж таки тести, але вступні іспити залишаються, тому що це все одно, якби ми ж говоримо про вищу освіту, тобто це означає, що людина якийсь уже має базовий рівень освіти достатній для того, щоб далі продовжити своє навчання ось в вищому в університеті. Тому... От я хотіла б зосередитись на цій квоті. Скажіть, будь ласка, оця квота, вона дає можливість вступати у вищі навчальні заклади з кількох регіонів? Там, якщо не помиляюсь, 4 регіони, зараз я точно скажу, подивлюся, як в законі прописано. Там єдине, що обмежена кількість 12 навчальних закладів, в тому числі коледжі, тобто це навіть не всі університети. Ось про що йдеться. Це Запорізька, Миколаївська, Одеська, Херсонська області. От я ще в останній інформації також Київ бачив. І відповідно це 12 навчальних закладів, включно з коледжами. Які це спеціальності здебільшого? Який напрямок? Це достатньо різні, тому що це, як правило, університети, державні університети, в яких є широкий спектр там, від гуманітарних предметів, такі як історія чи філологія, до технічних або таких як фізика, хімія. Тобто спектр достатньо широкий, фактично підбирали так, щоб охопити максимально різні варіанти. Чи є у вас інформація про складання пробного ЗНО власне, учнів з Криму, з окупованих територій? Я поки що не бачив такої статистики, тому що там же поіменно, це вже, як правило, вони в кінці можна подивитися якісь, і то там же інформація деперсоніфікується. Тобто можна побачити, скільки там, наприклад, склало на 200 чи на 190 балів, але, як правило, статистика не дає змогу дізнатися прізвище цьому, тому що є певні норми, які щодо персональних даних, тому можна тільки подивитись в абсолютних числах. І це, як правило, в кінці вступної кампанії, тому після пробного я поки що не можу сказати. Скажіть мені, будь ласка, з умовою досвіду, який вже є попередні роки, досвіду складання ЗНО, досить суперечлива завжди була тема, тому що багато чого не розуміли учні, самі вчителі, багато чого не розуміли самі батьки, саму методологію і складання, власне, сам процес, як це відбувається, проходження цих, побудови цих тестів і відповіді на них. Цього року враховані попередні помилки? Дивіться, це, як правило, помилки, вони складаються не від того, як складено процедура ЗНО, тому що вона достатньо прозора, і є, наприклад, сайт Українського центру оцінювання якості освіти, який здійснює ЗНО, і там все можна, там дуже докладно прописана процедура, скільки годин триває, що можна з собою брати, що не можна, які теми і так далі. Тобто з цим можна ознайомитись, заздалегідь підготуватись, тим більше є там тепер спеціальні курси. Там проблема в іншому, наскільки, тобто, якщо вже так відійти від суто, як скласти успішно ЗНО, і ставити питання, що воно відображає, то воно відображає фактично здатність запам'ятати якусь певну суму інформації, навіть, я би сказав, більше, воно просто свідчить про здатність самоорганізуватись фактично. Тобто воно не стільки про рівень знань, якщо чесно, можливо, як про рівень мотивації, як учнів, так і їх батьків. Тому що зрозуміло, що там потрібно готуватися, і дуже часто учні самі не спроможні підготуватися, це лягає на батьків і репетиторів, тому що це, можливо, одиниці, із того, що я знаю з розмов, з публікацій, одиниці просто складають, тому що їм настільки легко дається, що, в принципі, там не виникає проблем. А зазвичай ті, хто хочуть отримати високий бал, там вище 180 балів, це просто додаткові заняття з репетиторами. І
Там велике питання, що із цих знань насправді залишаються. Тому що люди складають суто із того, щоб мати сертифікат, а вже далі в університеті там зосереджуються на тому, що справді цікаво, важливо, ну, і так далі. Тобто, якщо так по процедурі ЗНО, просто я раджу дивитись інформацію, яка на сайті Міністерства освіти. Зазвичай там все дуже чітко регламентується, в який день, тобто дата, час, центри, де можна зареєструватись, тривалість. Зрозуміло, що там не можна з собою брати там електронні пристрої, якісь там, скажімо, великі записники, в яких може бути інформація. Тобто намагається, що людина має тримати все це в голові і пройти, заповнити там відповідні тести. Зразки тестів, вони так само публікуються, можна заздалегідь подивитись, вимоги достатньо докладні. Просто варто зайти в інтернет, загуглити і подивитись вимоги щодо ЗНО. Тобто, це тестування, тобто принцип тестування. Єдине, що от останній час намагаються ввести більш такої варіативної складової і в тестах української мови і літератури, крім там відповіді на питання про правила, де треба вибрати із кількох варіантів правильний, є ще частина пов'язана просто наприклад, з висловлюванням думки. Тобто, де потрібно якийсь текст у вільному викладі, і оцінюється те, як людина будує речення, наскільки вона може висловити думку, наскільки багатий словниковий запас. Це, в принципі, я бачу як позитив, взагалі такий рух, і він означає, що все більше оцінюють саме певні інтелектуальні навички, це вміння висловлюватись, вміння оперувати цими знаннями. Тому на це, до речі, теж потрібно звертати увагу, не лише запам'ятовування правил, а власне стилістика, вміння будувати речення. Просто це те, що дійсно знадобиться в житті, тому що там написати елементарно мотиваційного листа чи звернутися будь-куди чи за місцем роботи, чи просто скласти якусь заяву. Це дійсно дуже корисна практика, і просто потрібно звертати увагу на це. Пане Миколо, хотіла повернутися до цих центрів, які допомагають абітурієнтам з Криму. Вони надають можливість складати і пробне ЗНО, і, власне, готувати людину. Пробне ЗНО – це все одно це мережа центрів якості освіти. Тобто це по тій лінії. Центри, оцінювальні центри мережі Крим-Україна чи Крим-Донбас, вони, власне, спрямовані на те, щоб заповнити ось цю квоту і дати можливість реалізувати своє право на освіту громадянам, які проживають на цих непідконтрольних або окупованих територіях, і забезпечити, відповідно, їхню безпеку, щоб інформація про те, що ці люди туди потрапили, щоб вона не розповзалась, не провокувала когось на... Наприклад, абітурієнту потрібні додаткові заняття або додаткові знання з української мови чи української літератури, чи якихось технічних предметів, там, наприклад, алгебри чи геометрії. Чи може абітурієнт розраховувати на допомогу цих центрів або якихось практичних ЗНО, або якихось додаткових занять, власне, тому що перебувати у середовищі мови набагато корисніше, аніж просто потім мати якийсь просто набір знань з підручника. Про що йдеться? Я знаю, що робляться рухи в цьому напрямку, і, зокрема, тим законом, про який я згадував, яким внесли зміни до закону про вищу освіту, там якраз так само регламентується поширення самих знання української мови, підвищення грамотності з української мови, але на сьогодні, звичайно, не вистачає таких потужностей, щоб дати можливість людям пройти якісь тривалі курси. Але, на щастя, для цього є онлайн. Зокрема, Едера останній час дуже багато робить в цьому напрямку, це платформа Едера, і там є лайфхаки з української мови, такі дуже класно. Що це за платформа? Можна більш детальніше? Це платформа дистанційної освіти, на якій є
досить широкий спектр різних програм, як для базової освіти, так і для якогось там підвищення кваліфікації, спеціальної. Зокрема, там тепер от проходить для вчителів початкових класів, перших, других класів курс підвищення кваліфікації для того, щоб вони могли навчати з 1 вересня, навчатися за новим державним стандартом, оскільки от вступив в дію закон і реформа нової, яка називається «Нова українська школа». Але так само вони ще рік тому випустили такий дуже класний курс «Лайфхаки з української мови», який дає змогу людині краще навчатись, краще зрозуміти мову, зрозуміти правила. Це Ігор Хворостяний, викладач Новопечерської школи, тобто його авторський курс і достатньо класно зроблений. Так само, знаю, видавництво «Ранок» має дуже багато безкоштовних. І Едера, це в чому перевага, це безкоштовний курс. Тобто, маючи доступ до інтернету, можна зайти, зареєструватись в будь-який зручний час, тому що це вже записані уроки, які можна пройти в тій послідовності, в якій зручно людині, і повертатись до них стільки, скільки необхідно. І це, звичайно, дає змогу компенсувати відсутність мовного середовища за місцем проживання. Звичайно, це якась така додаткова та річ, навряд чи можна компенсувати відсутність живого спілкування, але принаймні підтримати певне розуміння мови, підготуватись саме до, наприклад, іспиту, чи це у вигляді ЗНО, чи у вигляді, знову ж таки, просто вступного іспиту, який йде саме для певної категорії абітурієнтів. Це, в принципі, це шанс. Я не кажу, що це панацея, але це шанс, яким просто варто скористатись. Тобто, якщо людина, яка проживає на окупованій території, має розраховувати лише на дистанційне і індивідуальні заняття. Переважно так. А допомога у цьому можна отримати у центрах поза Кримом? Просто треба стежити за тією інформацією. Вони часом організують події, спрямовані або на комунікацію, або просто на те, щоб підтримати рівень знань. Але так, звичайно, що так складається, що це все лише на території материкової України, що, звичайно, що трохи ускладнює життя немає можливості абітурієнтам з Криму. Туди. Добре, за хвилину повернемось. Зараз у нас реклама.